обласну адміністрацію, лікарні, садочки, словом, усі державні установи знову перевіряли правоохоронці. Рятувальники вкотре отримали повідомлення про ймовірне замінування. Повідомлення даного змісту надійшло на електронну пошту співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області, про що вони близько 15:17 поінформували до поліції. На місця виїхали слідчо-оперативні групи, виїхали вибухотехніки, кінологи, рятувальники, також працювали патрульні на місцях. У поліції громадян просять з порозумінням ставитися до дій правоохоронців та зберігати спокій. Для нас найважливіше – це попередити вчинення неправомірних дій, а також забезпечити безпеку громадян. У випадку, якщо до закладу наближаються правоохоронці, вони повідомляють про те, що буде тривати перевірка, просимо лояльно ставитися до даних заходів і слідувати всім вказівкам правоохоронців. У результаті перевірки інформація про замінування не підтвердилася. За фактом неправдивого повідомлення відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Винних розшукують, їм загрожує від штрафу до обмеження волі до 3 років.